Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас дуже поважний, крутий гість. Маркерний гість, людина, яку дійсно можна назвати військовим експертом, хоча він себе таким не вважає і просить ніколи так не титрувати. Тому ми його так титрувати не будемо. Титрувати ми його будемо як голова благодійного фонду «Реактивна пошта». Також він проти його називати волонтером, тому що дійсно він уже не зовсім-то волонтер, це скоріше функціонер. Такий логістичний, я би сказав, по забезпеченню в першу чергу артилерійських підрозділів Сил оборони, але й не тільки, насправді, дуже багатьма цікавими речами. І все це, звичайно, про Павла Нарожного. Вітаю вас, пане Павло. Доброго дня. Все правильно? Нічого не забув, як те титрувати не можна? Так, да, все правильно, да. Я вже сам замирився всіх там поправляти десь щось. Виправляти. Зверни увагу, я запам'ятав, я запам'ятую, да, я записую, я все записую. Це у нас чому такий хороший настрій, ми тут сповнув, тобто про що ми до цього говорили, хрін ми вам скажемо. А от прямо перед ефіром реально подивилися про цю новину, що у нас, і я просто тут заліз в російські пабліки, почитав, який там стоїть, як би це правильно сказати, ну, такі, знаєте, поглихання до небес з приводу того, що от сьогодні було оголошено, що на, от я не знаю, як правильно сказати, на звільненні, на захопленні, ну, давайте скажемо, на захопленні території Курської області. Захоплені, вони однозначно захоплені. Так. Власне, створена військова комендатура, і це з центром в місті Суджа, і її очільник, це прямо, от тут хто придумав, от прямо респект, генерал з прізвищем Москальов. Ну, красиво ж. Ти, до речі, не знаєш цього генерала? Ні, не знаю. Не чув, ну, але... Але одобряю. Одобряю вже одразу. Успіху, що я можу сказати. Звісно, хотілося пошутити там по поводу того, що масові розстріли спасуть Росію, але я не буду на цю тему жартувати, то потім виріжуть, скажуть, що я тут, типу, до чого закликаю. Ні-ні-ні, у нас тільки Женевська конвенція, гуманізм, там, ми очень... Нельзя допустити падеж скота во всьому смислі. Ну, я маю на увазі крупного рогатого, де те, що ви подумали. Ладно, ну, жарти жартами, але тут дійсно хотілося б твої оцінки Курської операції, хоча вона ще триває, їх складно, звичайно, зробити, але все, що ти вважаєш, що людям треба розуміти, прошу. Ну, по-перше, вже ми не знаємо цілі цієї операції. Ну, хоча у нас там виступали високоповажні люди і сказали, що ми близькі до досягнення стратегічних цілей, але яких саме не сказали. Але які вимальовуються? Те, що ми вже бачимо. Ага. Чисто з військової точки зору. Зайшли дуже далеко. Приблизно 40, а може навіть вже більше кілометрів за лінію фронту. Так. Ширина фронту, вона розширюється. Ну, тобто вони зайшли кліном і розширяються. Все діло вже там з одного боку в Білгородську область якісь села зайшли, а з іншого боку там Росія якийсь там, який Глушковський, здається, район евакуює. Тобто це в інший бік, і мова вже йде, що там фронт під 100 кілометрів уже шириною. Кількість полонених. Їх захоплюють, у нас захоплюють полонених артилерісти. Тому, це вообще як? Тобто, банниками, да? Банниками заганяють в полон, да. Як наполеонівські війни, ну. Ну, от, да. Ну, це просто абсурдно звучить, тому що артилерія, вона завжди позаду, вона там далеко в кущах, але от яким чином навіть артилерія захоплює полонених. Неймовірна кількість техніки, військової техніки, яку захоплюють. Прям неймовірна? Да, дуже тобто, багато. Тобто на фотках далеко не все є, що є? Далеко не все, що є, і їх захоплюють. І везуть саме військову техніку. Ну, бо іншу техніку ми не можемо мирного населення забрати там білу ладу і на ній приїхати назад. Ну, це буде поручено. Що хороша ідея, мені подобається. Ну, да. Прийдеться сина потім повертати, де ж ми його візьмемо. І вже відчувається, не можна сказати, що там дуже сильно змінила ситуація, але підрозділи перекидають з інших ділянок фронту. Поки що можна сказати, що це Харківський напрямок і з півдня. Ну, та сама 810-та бригада морської піхоти російської, яка там до морської піхоти має дуже далеке відношення, але вона вже поїхала на Курщину. Да. І одна ще є така площина, яку дуже важко виміряти, але вона є. З одного боку, це моральний дух у нас. Тому що ми дуже давно сидимо в глухій обороні. Ну, з жовтня 2023 року. Вже скільки? 10 місяців? 10 місяців, так. Да. Але якщо згадати, коли ми останній раз звільняли території, коли наша піхота просувалась вперед, коли ми рухались вперед, це, я вибачаюсь, 22-й рік.
це звільнення. Ні, ну 23-й ми ж там звільняли якісь там села. Вон... Ні, ну в такому темпі, в такому масштабі, коли ми там 40 кілометрів вперед, це ми можемо згадати тільки Харківщину, мабуть, і Херсон. От більше після того ми так не пересувалися. А це, вибачаюся, це осінь 22-го року. Це з нашого боку, з російського боку. І моральний дух солдат, яким розказують, що Росіюшка вперед, там нескінченні ресурси, там все замечательно. І саме головне, що у них товариш Путін, якщо ну от ті самі незабвєнні бабушки, які віріщать, кричать «Путін, помоги», чого вони кричать «Путін, помоги»? Тому що Путін для них гарант безпеки. Поки Путін сидить там, ну Путін, Сталін, вони всі ці автократичні диктатори, вони вбивають в голову своєму населенню, що якщо Путін піде, все розвалиться, все пропаде, все буде ну, геть по-іншому і так далі. Ну, що казати, коли там мої батьки, коли там Брежнєв там помирав, то розказували, що люди там на вулицях плакали, як ми будемо жити далі без Брежнєва. Не розуміли. Да? От, так само і Путін. Але, як виявилось, і росіяни тепер це розуміють, що Путін не є гарантом безпеки. Що він не несе безпеку, а він несе навпаки небезпеку і невпевненість в завтрашньому дні. Україна себе показує наразі з дуже гарної точки зору. Нема жодних, ну, росіяни б роздули, якщо був би якийсь там скандал, якщо там когось там щось забрали, там когось там якісь порушення були, поки що нічого близько такого немає. Ми організовуємо передачу продовольства населенню в суші. Організовуються ці військові комендатури для того, щоб не допустити гуманітарної катастрофи. Назначили там цього коменданта, генерала Москальова. Ну, дуже гарний крок з будь-якої точки зору і з точки зору організаційної, що там є людина, яка за це все діло відповідає. Те, що ми саме головне, виконуємо Женевську конвенцію. Нагадаю, що по ній, якщо ми окупуємо якусь територію, то ми відповідаємо за цивільне населення. Росіяни ніколи цього не робили, ми це робимо. Ну, це дуже гарний показник. Ніхто з наших партнерів, ніхто з наших союзників не сказав, що це не можна робити. Ніхто не заперечив. Німеччина навіть сказала, що це привід дати більше танків «Леопард-2». Мені особливо сподобалось, коли, пам'ятаєш, цей Маркус Фабер, керівник оборонного комітету. Це реально, я дуже довго жал, коли, значить, і в нього, знаєш, таке обличчя, він такий, ну, німець, ну, от, ну, you know what I mean. І чувак каже, закласив коментар, ну, Німеччина не бачить ніяких проблем, що німецькі танки знову рухаються на курс. Я спочатку думав, що це приколи якісь. Думаю, ну по-любому наша там опять какая-то гра. Думаю, ні, я реально це сказав. Ну дійсно, які мінуси у німця, що німецькі танки знову йдуть на курс. І типа, вибач, фотографія там одного з маршалів, який командував наступом тоді в 43-му році, він такий сидить, посміх написано: о, наші нарешті просунули з бік Курська. Це, звісно, реально жах. Ви що перебили, це реально смішна була історія. Главне не зігануть. А то опять Русня виріже, скаже, що ми тут всі нацисти. Не треба це робити. Я жартую. Тобто, із військової, суто політичної точки зору, операція наразі успішна. Да, є, от навіть пан Зеленський сказав це те, що з наступного пакету допомоги, який об'явили от США, що велика кількість ресурсів буде передана якраз підрозділам, які знаходяться в Курській області. І це свідчить про, ну, в якійсь мірі нестачу цих ресурсів, про нестачу боєприпасів. Звісно, ми розтягнули фронт. Звісно. Ресурси, резерви кинули в бій, які раніше, вочевидь, десь ну, не використовувались. Да? І це означає те, що нам зараз потрібно отримати від наших союзників нові пакети допомоги. Німеччина сказала про «Леопарди-2», США сказали, там, об'явили новий пакет, здається, на 150 мільйонів доларів, ну, там, в першу чергу, артилерія, ну, тобто, «Хаймарси» там, і все інше. Тому я ціню цю операцію як дуже успішну. Вона була ризикована, однозначно. Конечно. І тому є таке дуже косвенне свідчення, дуже цікаве, ну, згадаємо про цей скандал в 80-й бригаді, конечно, яка з великою ймовірністю саме там зараз і знаходиться. Що... Да. Камбріг відмовився виконувати це, ну, знову-таки, ми можемо казати це просвідченням його підчинених, да, не його особисто, що була якась дуже важлива, дуже складна операція, він вважав її самогубчою, він вважав, що її не можна виконати. Цікаво, це от якраз про цю операцію йшло? Ну, ми можемо тільки догадуватись, про що він мог сказати. 80-та бригада з великою ймовірністю воює зараз на Курщині. Да. Як це ми можемо, чому ми це можемо сказати? Тому що, по-перше, підрозділи ДШВ отримували бронетранспортери «Страйкер», які там воюють, а ніхто інший їх не отримував. Так. І декілька є свідчень, ну там, скажімо так, мутні фотографії з знаками розпізнення, ну там можна так здогадатися, що це 80-та бригада. Ну так. Да.
Мені от, знаєш, що цікаво в плані оцінок, ну, тобто, понятне діло, що російська пропаганда грає на темі, що от, типа, їм на Донбас, там, типа, це все піар-акція Зеленського, ну, ми це не розглядаємо, але, дійсно, ситуація на Донеччині дуже складна. Тобто, ми не можемо їх зупинити, на жаль, на Покровському напрямку. Тобто, є неприємні у них рухи на Курахові, ну, все одно Курахово, Вугледар, і навіть Часів Яр, це вже півбіди насправді. А от реально жопа, це Покровський напрямок. Де вони реально дуже сильно просунулися, там скільки вже залишилось до Покровська? Ну, до Покровська, вони зараз, вони тиснуть в бік, вони стукнули в Воздвіженку, ну, це на трасі, забув, яка в нас це траса, яка на Часів Яр. Вугледар, ні, не Вугледар, Мар'їнка, це Мирноград, Часів Яр, да, здається? Ну, не Часів Яр, Мирноград, Краматорськ. Краматорськ. Краматорськ, так. Да. І вони дійшли, і там от в Воздвіженки наші гарно закопались, побудувались, і вони стукнулись, постукались десь тиждень туди, і зараз вони йдуть в бік Покровська. Ну, там теж відстань невелика. Але якщо вони дійдуть до Покровська, це не означає, що там все пропало, це означає те, що вони знов в'яжуться в такі важкі бої, які зараз ідуть біля Часового Яру. Часів Яру, ну, міста не буде, да, чергово. Ну, да, з містом, да, проблема згоден, а от сказати, що вони так наскоки візьмуть і пройдуть Покровськ, ну, це з області фантастики. В Часів Яру вони стучаться головою вже десь півроку, навіть більше. І не можуть там нічого зробити абсолютно. Хоча в Часовому Ярі там вже 70% будівель вже знищено. Ну, там місто вже, по суті, не існує, це абсолютно очевидно. Ну, мене Покровськ хвилює, бо там є кілька, ну, там є комбінат коксуючого вугілля, і все-таки це вже прямо на кордоні з Дніпропетровщиною, це прямо не хотілося б, щоб вони там опинилися, якщо чесно, дуже сильно. А головне, це фактично розрізає нашу оборону на Донбасі на дві частини, по великому рахунку. Тоді у нас наш на півмісяць, він стає двома на півмісяцями, по суті. І це дуже неприємно, да. Це дуже неприємна історія, тому що, по-перше, ускладнюється логістика, і ті підрозділи, які знаходяться в глибині цього підмісяця, це кандидати на оточення, ну, тобто їх можуть різати. Вони знаходяться, вони в напівоточенні, по суті, будуть знаходитися ці підрозділи. Да, там, ну, такий напівмісяць величезний, тобто там не 5 кілометрів там цей карман, а там, скажімо, 30, 40, 50, але все одно це напівоточення. Ну, і враховуючи те, що наскільки зараз далекобійні засоби дронів, я маю на увазі, там я навіть не про ракети кажу, чи СЗВ, а просто дронів, то фактично всі ці кармани, вони будуть прострілюватися, ну, да, пролітатися на наскрізь, і це дуже велика, да, проблема, по великому рахунку. Да, і це буде проблема, і тоді, ну, нам буде стоять питання або обрізати, да, цей, типу, рог, який торчить, ну, або відступати, ну, відступати точно ніхто не буде, тоді буде стоять питання, як обрізати, як рівняти лінію фронту. Тобто, от це те, де Русня, от, починаючи з взяття Авдіївки, поперла вперед. Ну, по великому рахунку, мені здається, найбільша проблема на цьому напрямку почалися з падіння Мечеретиного. От, ну, вони почались насправді в Авдіївці. Ну, Авдіївку можна було втримати, і Авдіївку не втримали по, ну, деяким причинам. І одна з причин, вона абсолютно очевидна, це нестача боєприпасів, в першу чергу, США, а друга – нестача людей. Це Україна, це ми винні самі. Не винні чому? Тому що наша Рада скільки жувала цей закон про підсилення мобільних засобів? Да? Більше, ніж півроку. Коли вони почали його приймати, тоді була оборона Авдіївки. А коли вони її закінчили приймати, це було 16, ну, коли вже оборона Часів Яра була. Тоді вже почалась оборона Харкова, я вибачаю. По суті, тому що, да, 10-го числа ворог попер на Харків, а 16-го числа вони підписали, ну, вони, президент травня, підписав, да, Рада прийняла, президент підписав, і 16-го він вступив в силу. 18-го. 18 травня. А, 18, да, травня. Ну, на Харків вони поперли 10 числа. Да. Ну, тобто, на той момент уже тиждень воювали під Харковом. Ну, безумовно. Ну, я маю на увазі, що просто це дуже неприємно, що цей рог таки зміг розвиватися, почався саме з моменту падіння Очеретиного, тому що вони, да, дуже важливе село було насправді. І момент в тому, що в Очеретиному була дуже зручна оборона. Тобто там були водохрани, да, а між водохранами можна було, ну, були побудовані чи не були побудовані, можна було побудувати укріплення, і там можна було триматися дуже довго. І оцю оборону Очеретина, на жаль, провалили, відступили, і далі там, ну, триматися набагато важче. А якби рівне поле. А в Очеретинам це було просто супер. Я не знаю, чи захочеш ти про це говорити. Мені дуже цікаво, багато кричалося, знімалося ролики про те, як у нас там все перерите на Донбасі. Де воно перерито? Ну, цікаве питання. Ну, тобто, я знаю, тут ніяких там суперсекретів нема, бо вже і всі осінтери це публікували тисячу разів ці фотографії, що дійсно багато чого нарили в районі Покровська, конкретно Мирнограда і так далі. А, ну, окей, але ж це сприймалося як навіть не третя з половиною лінії оборони, а от між ними там нічого нема, нічого не нарили за стільки часу? Цікаве питання. Ну, я можу сказати так, що з побудовою укріплень там, ну,
Що я буду розповідати, коли ти сам купуєш, я вибачаюсь, як його, прості господі, екскаватор для армії, да? Да. Да. У нас, ну, так само, тобто, екскаватори армійські, які є, ну, то... то дуже печальна історія, бо їх використовувати можна дуже обмежено. Ну, армійські, це мається на увазі, настрілюють ці краси, які... Та це просто, це рухлядь страшна, жахлива, смердюча, яка жере стільки соляри, що воно... Ну, вона може працювати, але вона може працювати глибоко в тилу. Да. Для там закапувати якісь там капоніри артилерійські, там щось там ще будувати і так далі. Ну, головна проблема це довгі, типу, стріла. Воно, якщо заїжджає в посадку, він цей стрілою всі дерева поламає, буде лисина, типу, і вже нічого ти нікуди не закопаєшся. Це означає, що треба купувати нові екскаватори. Ну, я не буду навіть нагадувати про те, що в нас армія не може джипи купити, а ми кажемо про екскаватори. От, ну, тобто... Та, друже, ну тут питання навіть не в цьому, розумієш? Я тут не можу не згадати всі ці скандали. Ти згадай харківський напрямок теж, розумієш? Да, сумський напрямок. Сумський, ні, ну про сумський, до речі, мені хороші речі розказували, що там якраз нормально риють. В Сумах риють нормально, тому що там дуже просто, там є такий голова Сумської обласної адміністрації, ради, як його, прості господі, це забудовник сумський, який пройшов від «Слуги народу». Угу. Неважливо, я забув, як його звати. Це... Сорян, я теж забув. Да. І він виграє всі тендери на побудову цих всіх укріплень. Ну, не він, його компанія там якась і так далі. Ну, але вона риє, да? Але вона риє, вона будує, да, там, типу, все вони там бетонують там і так далі. Я там не хочу давати оцінок, хорошо, плохо, але риють, і процес є. Саме головне, що на Сумщину ДРГ заходять. Чомусь вони поперли на Харків, але нас, ну, в принципі, зрозуміло, чому вони на Харків поперли, тому що місто мільйонник, сума 300 тисяч, не таке стратегічне значення. І на Сумську область наступати дуже складно. Там дуже, да. Там три ліси, річки. Да, там... Ліси. Вже ж один раз понаступали. Да, вже раз вони там були, там залишились тільки там. Я думаю, що і через 50 років там ці чорні археологи будуть там російські доставати ці всі кішки, да, там, да, і, да, продавати на базарі. От, так що... Я думаю, що в Сумщині там всякий, але в цілому, ну, дуже печально от з точки зору побудови укріплень. Просто розумієш, питання укріплень – це ж не тільки то питання армії. Знову ж таки, якщо ми подивимось на Русню, то Русня, да, вони копають, да, у них є, ну, інженерні підрозділи, але взагалі-то вони не мають приватних абсолютно компаній, які приїжджають, наприклад, окей, я розумію, що приватники не можуть працювати там в 10 кілометрах від лінії фронту. От коли фронт був в районі Авдіївки, хто заважав в районі Карлівки нарити лінію Суровіки на 2? І щоб це робили приватні якісь компанії з Дніпропетровська, з Покровська, з Краматорська. Що там, забудовників нема? Та сумські вписали. Сумських, так або завгодно, мені на... Так от... Хоч молдавських, тут тільки нарить і реально забетонірувати, щоб хлопці не опинялися під кабами в порожньому степу. Ну, от, як би, такое, може, побажання, дуже дивне, ні? Так от, заходиш на Прозоро, пішеш вводний опорний пункт, і тобі вивалюється там купа тендерів. Вони всі засекречені, там тільки Сума. Ну, типу, окей. Там. І там, ну, мені був спортивний інтерес тільки Сумську область подивитися, в Сумській області багато. Треба перевірити, ну, всі інші області. Донецьку там подивитися, що там, Луганська, Харківська і так далі. Але більш ніж впевнений, що такі процеси йдуть. Ні, то вони-то йдуть, просто розумієш, от знову ж таки, історія Донецька. Я тут не можу не згадати про, от буквально вчора НАБУ вручило підозру людині, яка дуже довго очолювала, там, поплоть до кінця 23-го року, якраз таки Донецьку ОВА. А потім був переданий антимонопольний комітет. І мені цікаво, ця людина, яка напряму відповідала за побудову цих речей, в тому числі. От, як би, ніяких претензій до нього нема, що зараз у нас, ну, в тому числі, така критична ситуація. Бо, ну, ти ж, не я ж один, да, оці всі відео, ми ж дивимось кожен день, які викладають наші бригади 47-ма, там, яка на 110-та і так далі. Що-то я там не віжу. Там нема нічого, да. Ну, тобто, де? Там просто голі посадки і поля, і нічого там нема. Ну, тобто, видно, що люди там, знаєш, вирили там отакий от зігзаг, понімаєш? Тут, ну, це що я пояснюю? Ти все це бачиш. Просто я не розумію. Ти пам'ятаєш ці крики про побудову страшних ліній укріплень? Де вони? Де? На Донеччині? Шмигаль казав про, я, якщо не помиляюсь, про чи про мільярд, да, там якась сума називалась, там дуже велика. Так де? От, да, де вони? От, цікаве питання, дійсно. Де вони ці ну... Чи вони на польському кордоні? Чорт його знає. Ну, може, вони риють десь на якісь напрямки. Ну, от на те, що ми бачимо на першій лінії оборони, там тільки вручну побудовані ці окопи, і більше нічого. А з огляду на те, що людей в армії не вистачає, копати окопи можуть тільки ті, хто воюють. Ну, тобто тут без якихось варіантів.
вигнать та в степу екскаватор, щоб він там щось нарив. Ну, його спалять через його спалять моментально, да, він там не доїде. Там проблема просто дійти до тих окопів, не кажучи ногами, там перебігаючи, там, чи там на якомусь там мотоциклі, мопеді, там чомусь іншому, там на броні доїхати теж непросто, а екскаватор туди загнатися з області фантастики. Ну, я ж кажу, тобто я не кажу про першу лінію, безумовно, але мене реально ну, дуже вкурує. Я все розумію, що там прорив ворожий, вже, по суті, оперативного масштабу. Я це все розумію прекрасно. Я розумію, що фронт там все-таки за 4 місяці посунувся там на 20 кілометрів по великому рахунку. Все ясно, але коли ж будуть от ці от лінії Шмигаля, де вони? Ну там скоро вже кордон Дніпропетровської області. Де? Де? Де ми їх будемо? Ну, от я так розумію, в Покровську їх і будували. Ну, інших варіантів, інших версій в мене немає розвитку собі. Ні, ну я це ж риторичне питання, не до тебе просто. Просто дуже злить трошки. Взагалі, от я тобі скажу, чи не от мене трошки. Я дуже щасливий, тому що відбувається на Курщині, але мені дуже обідно за цих пацанів, які зараз х**ться на Покровському, на Часову Яру, на Курахому. А там менш важливо? Ми про них вже не говоримо? Ну, момент в тому, що от, реально, що ми можемо підприняти в цій ситуації? Ну, допомагати їм, ну, звичайно, ну, от щось. Да, ну, що ми можемо зробити? Да. Перекинути туди Петріот, да, типу, яким збивати літаки. Ну, я думаю, це якби це реально можна. Це хороша історія. Це б зробили. Ну, тому що, мабуть, є якісь роздуми, тому що на Курській області чомусь збитий Су-34, його точно збивали, не ПЗРК. Я ну, звісно. Це або F-16, або якісь далекобійні системи ЗРК. І з огляду на те, що було повідомлено, що в Сумщині була збита балістична ракета, да. Ну, можемо зробити підозра, деякі висновки можемо зробити цього діла. Чому не перекидають на напрямок Покровський? Ну, я думаю, що не ідіоти все ж таки у нас в армії. Ми там уже втратили свого часу дві пускових квітні. Ну, пускові – це з всього комплексу саме дешева штука, але все одно. Да. Але все одно. І ще й ракета, да, кожна плюс, по баляму. По 4 ракети, в якій кожній там пусковій страчала. Ну, історія не про те. Про те, що реально, об'єктивно, от прямо зараз щось зробити дуже важко. От в чому проблема. Тобто кинуть туди F-16, там так само працює система ППО ворога. Вони там дуже щільно знаходяться. Повертаючись до ситуації на фронті і так далі, не можу не спитати. От просто цікаво, якщо можна, ну, без там подробиць, поясни, будь ласка, от що. Тобто, ясна справа, що нам не вистачає снарядів, ясна справа, що по великому рахунку ми тільки зараз починаємо потихеньку, ну, скажімо так, хоч трошечки прибирати той треш, якому українська армія опинилася навесні цього року. Але от, ну, якщо брати темпи і от те, що фактично, да, нам з одного боку виділяють невеликі пакети з складів Пентагона, а більше це ж по ідеї на виробництво. А на виробництво треба 5-6 місяців. Тобто можна сказати, що нормальні поставки почнуться з осені чи ні? Ну, що ти можеш розповісти, не розкриваючи якихось ну, там таємниць? З осені не почнуться великі поставки. Не почнуться. Чому так? Тому що, щоб почали великі поставки, потрібно, щоб запрацювали заводи Рейнметала в Німеччині, угу. Щоб запрацювали заводи нові в Штатах. А це 25-й рік. Це не раніше. І 25-й оптимістично, це там весна оптимістично. А в реальності може бути і літо. Да, заводи там величезні, які побудовані, да, у них там перспектива, що вони вийдуть на 100 тисяч снарядів на місяць, а якщо ми будемо отримувати 100 тисяч на місяць нових снарядів, ну, це да. Да, це буде, ну, це буде перевага серйозна, тому що ну, от, дуже багато, дуже часто нас люблять розмовляти про паритет в артилерії. Ага. Кажуть, там нам було поставлено, ну, я не знаю, скажімо, 100 тисяч снарядів там американських. Питання, яких снарядів? Снаряди теж бувають дуже різні, і пороха бувають дуже різні для цих снарядів. І так само у росіян, коли там кажуть, що там мільйон снарядів приїхав з Північної Кореї, скільки, якої якості, якої дальнобойності і так далі, так далі. А ті снаряди, які зараз виробляються, нові, вони по якості набагато кращі, по точності вони набагато кращі, ніж те, що виробляє Росія. Якщо ми отримуємо ну, цей потік в 100 тисяч, ну там 150 тисяч на місяць, ну ми однозначно тоді можемо казати, що перевага в артилерії буде на нашому боці. Стволи дуже важливо. Ну, от, стволи... тут Росія проблема, у них з цим проблема починається. От, да. З цим проблема, тому що, от, як не дивна, компанія BAE Systems, вона досі чомусь там не розгорнула виробництво гаубицям 777. Вона у них заглушена, це виробництво. Постійно отримуватися складів Пентагона, ну ми не можемо це робити. Ну вони треба, щоб вони колись почали виробляти. Крім М777, у нас величезний зоопарк інших систем. Наші Богдани, я чесно кажучи, сам дуже здивований темпом, але темп тримають. Ну тобто, ці 10 гаубиць, ну я, звісно, конкретних цифр не бачив, але наші підопічні постійно отримують ці Богдани. Ми постійно цим забезпечуємо ці нові підрозділи, там всім, чим тільки можна, там цукорками, генераторами. Mm-hmm. Там, ну все, що їм треба для роботи, ми їм все передаємо. Ну, це і нові підрозділи, які постійно отримують ці нові Богдани.
Наскільки якісний виріб? Є декілька моментів. Якість ствола, далекобійність – просто топ. От з точки зору цього самої артилерійської частини – все отлично. Але дуже незручно заряджати снаряд, да? Дуже незручно заряджати снаряд, тому що автомат заряджання є тільки оцей досилатель. І на всіх фотографіях… Тобто отак оце треба робити, що троє людей отак снаряд. Троє людей, я бачив снаряд, це, да? Да, а тепер уявіть, що ти робиш під час снігу, дощу граду там і так далі. Там і у тебе ще скользька під ногами. Та... Да, вона там рифльона, це типу поверхність, ну це означає те, що якщо там буде льод, наприклад, там сломати руку, упасть, ну нефіг робити. Да. І там обличчя цих всіх обслугів, воно саме за все каже, коли вони там цей снаряд пхають туди, значить. Ну, більшість, звісно, цих систем це старі вже, які на нових стоять досилателі. Досилатель хоча б половину справи робить, але все одно це проблема. Але з точки зору точності і дальності, там ну, жодних претензій до неї нема. Вона постійно розвивається. Тобто йде процес розвитку цієї гармати. Ну, я не хочу там в якісь деталі вдаватися, але він йде. Саме головне, що от що мені подобається, що не просто з гори спускають вниз, типу артилеристам, от там така-то ситуація, а обсуждають. Ну, тобто артилеристи кажуть, от такі-то пропозиції прийшли, ми так-то на них відповіли, там, і так далі. Ну, тобто, оцей весь процес розвитку громади, він веде в такому дуже гарному, дуже щільному контакті з безпосередніми користувачами цих систем. Чи таке відбувається, скажімо, з Цезарем, я не впевнений, що конструктори спілкуються з нашими солдатами, які насправді більше навіть за французів використовують ці системи. От, постійно йде озброєння, постійно нові системи отримують, як від наших виробників, так і від західних. До речі, з чим більша проблема? З західними снарядами чи на 152? 122? У нас, ти розумієш, у нас багато радянських систем, дуже власне. Багато. Стволів набагато більше. Як це не дивно звучить, да, вони там десь вироблені і так далі. Тому нам потрібні і ті снаряди. Звичайно. Той самий гіацинт, він може виконувати ну, майже ті самі задачі, що М777. Да, це трішечки різні габи. Це той 9 тонн важить, це 4,5, гіацинт більше, у нього ствол довше, там він більш помітний, там, ну, хоч причіпний, хоч самоходний. Ну, самоходний – це взагалі така бандура здоров'язна. Да, типу, її, да. Дуже важко її використовувати насправді, але причіпний, ну, там, прямий конкурент, скажімо, той самий М777. Ну, мені важко сказати, де більше дефіцит. Я думаю, все ж таки радянських снарядів менше. Менше, да. Тому що ну, де ми їх можемо брати? Ми їх можемо брати. Виробляти, взагалі-то ми їх маємо. І вже вроді як говорили, що будемо виробляти. Ні, вони їх виробляються, да. Вони такі дуже характерні, такого сталевого кольору. Вони фігурують і на фотографіях, і на відео. Вони спливають, і не стріляють. Ну, кількість я не берусь оцінювати. Небагато їх. Ну, на фоні американських точно небагато. Ну, як ми можемо собі дозволити таке виробництво, коли там, ну, як не крути, собі вартість у нас плюс-мінус така сама, як в США буде. Ну, крім того, там ще є декілька різних факторів. Тому, ну, я думаю, що все ж таки з радянськими більша проблема, ніж з американськими. Зрозумів. Добре. Тоді, ну, от мені просто ще такий момент цікаво. От просто твої оцінки ворога. Тобто було багато оцінок, скільки вони зможуть в такому. Ну окей, ми не можемо сказати, що вони нон-стопом наступають постійно 10 жовтня. Це просто велика кількість локальних операцій, не обов'язково там з паузами невеличкими, але по суті вони постійно знаходяться в наступі. Ясна справа, що Курська, оця наша офензива, вона дуже сильно ламає плани, тому що напевно все, що у них є в резерві, вони першим ділом кинули туди. Тобто воно вже не доїде ні на Покровськ, ні на Часік. Це чудово, супер. Але вони продовжують перти на Покровське, на Часіку, як можуть. На Покровську на жаль, на Покровську найбільшим успіхом. Твої оцінки, наскільки їх ще може вистачити приблизно? Пан Буданов сказав, місяць-півтора, і вони змушені будуть зупинитися. Ну, дивись, от приблизно місяць тому пан Сирський сказав, що Росія збільшила групування, якщо не помиляюсь, до 620 тисяч. Так. І це свідчить про те, що їм не вистачає людей для виконання своїх завдань. Якби людей вистачало, навіщо збільшувати групування? Ну, все ж окей, типа, все там замечательно. Тобто вони збільшили саме для тиску на оцих ділянках фронту. Які у них є проблеми? Проблеми, як це не дивно, з людьми. Ну, да. Тобто їх треба встигати цих людей мобілізувати, ну хоча б трішечки навчати і кидати в бій, там когось треба лікувати, ну тому що ж не всі помирають на лінії фронту, хтось встигає якось доповзти назад, йому треба там щось, якісь там процедурки робити і так далі.
далі. Друге, снаряди. Як не дивно, там теж є проблеми. Ну, тобто, не всього вистачає. Бронетехніка. От тут найбільше. От тут невеличка проблемка, тому що, ну, коли ми останній раз бачили масовану атаку? Ну, мабуть, тижня три тому. Десь так. Це 70, здається, 72. 72, да, їх покоцало, здається, ну, під Вугледаром. Тоді. У них кожна атака, вони там йдуть там 40-50 машин, з яких там штук 30 спалюють, там десяток як там може там тікати, там вони кидають, ну, там в спробах якось пробити лінію фронту. А все інше поодиноке використання застарілих танків. Приїхали за 4 сараї, висадили тут же втекли. Розвернулись, да, і втекли, типу, бо всі атаки вони без підтримки бронетехніки. З бронетехнікою проблема. Літаки. Тут, на жаль, у них ситуація більш-менш хороша. Хоча, от після в середу у нас була атака на 4 аеродроми: Савослейка, Халіна, Михайлін, Борисоглебськ і Балтимор. Цей, да, да. Блюдочний Балтимор, який би я б туди ядерну бомбу кинув, чесне слово, тварі. Просто якщо ви не розумієте, друзі, то саме з цього блюдочного аеродрома злітає більшість носій кабів. От саме з цього Балтимора. Да. І от якщо подивитися сьогоднішнє зведення Генерального штабу, то кількість кабів 42 штуки, а зазвичай більше 100. Ну і ще ж на Липецьке, ти згадай, на Липецьке ми величезний склад цікавів теж винесли. Да. Да. Поки що дуже рано казати, це тільки перший день, давайте подивимося, скажімо, тиждень. Якщо кількість кабів впала, да? Тенденція, якщо збережеться така, це можна робити висновок, що дуже гарно потріпали ці аеродроми і треба продовжувати такі тиски. Я не знаю, кому там, щоб робити, щоб ці продовжували виробляти ці дрони в величезних кількостях, але це треба робити, ну, тому що це те, реально, що реально може нас зберегти. І от з огляду на це проблеми, ну, я не берусь оцінювати глибину глибин російських. Через місяць у нас погода сильно не зміниться. У нас тобто нічого, буде а теж той факт, що у нас, умовно кажучи, читай, травень-червень було мобілізовано кілька десятків тисяч людей, скажімо так, да? Да. І ну, от рахуємо, вони там пройшли в чепки, без ОБТ, це, ну, от десь за серпень вони всі вже поїдуть по бригадах. От я вважаю, що на початку вересня буде велика хвиля людей, нових людей, які пройшли базове навчання, фахове навчання, пройшли залаження, з'являться. Да, це буде величезна хвиля. Вона вже от зараз іде, я бачу, люди їдять по частинам, і багато хто моїх знайомих, які от проходили навчання, вони зараз вже всі роз'їжджаються по частинах дуже активно. Саме так. У нас закон там 18 травня вступив в силу. 16 липня, до 16 липня треба було оновитися. Оновитися, але весь цей час вони набирали людей. Ну, вони з'явилися вже нові інструменти. Звичайно. Вони їх використовували, і можна сказати так, що хвиля буде десь, ну, весь травень він буде приходити. І тоді у нас нарешті, ну, я сподіваюся, що буде закрита проблема з людьми. Ну, хоча б вона не буде катастрофічною, не буде величезною. Ну, да. Проблема з людьми все одно залишиться, ну, тому що так взяти, просто заткнути всі дири точно не вийде, тому що нові бригади формуються, да. У нас відкрилось новий напрямок Курський, у нас ну, ворог теж не спить, скажімо так. Конечно. Я думаю, що десь наприкінці вересня ситуація повинна змінитися. Дай Бог. Ну, а у росіян натомість без мобілізації ситуація, по ідеї, має все погіршуватись, тому що 5 мільйонів рублей, вже коли які платять, ну, це ознака того, що дійсно бажаючих дуже мало іти, ну, вмерти. У них, очевидно, величезна проблема. От, ну, проста ілюстрація. Чомусь на Покровську люди пруть на кулемети. Ну, тобто, mm-hmm. всі там очевидці, всі піхотинці, вони кажуть так, як відбувається типова атака. Йде взвод, 30 людей, вони біжуть по полю, по мінному. Їх знищує артилерія, їх знищує повіжка, дрони, да. Вони прямо бігуть або їдуть там на якихось мотоциклах. Їх... Аби зачепитися за щось там. Да. Кудись, останні да. із 30, там, ну може 15-10 добігли, вони добігають до кулеметників, кулеметники їх знищують і доходить 3-5 людей до наших окопів, ну до посадки доходять. І в посадки вони там десь ховаються. І ті, що заховалися, вони не атакують, вони чекають наступну хвилю. Через там годину наступна хвиля 30 людей, вони біжать по трупам своїх і так само там 2-3 дійшли. Вони так накопичили до 10 людей в посадки і потім ті 10 йдуть по нас в атаку, вже в окопний бій вони йдуть. А чомусь в суд же такого не відбувалося. Ну чому ті здавалися в полон? Тому що на Покровському напрямку працюють спеціалісти. Ну там, як знов таки кажуть, ті, хто потрапили в полон, їх допитують, вони кажуть, у них працює система зіданов. Ну тобто
кажуть, що завтра ти йдеш в штурм. Каже, я відмовляюся йти в штурм. Нема проблем, його закривають в яму на 3 дні, без їжі, без води, б'ють постійно там і так далі. Він вже після того готовий йти на штурм, він на що завгодно готовий, щоб його з тої ями випустили. Він померти готовий, щоб просто в тій ямі не сидіти. А таких спеціалістів по психологічній накачці, їх на судді не було. І тому вони там не воювали. От в чому принципова різниця? Там срочники були, ти ще срочники, не були великій кількості. Ні, ну тих срочників теж могли перемолотити і так само пустити через пропусти через всю систему. Вони так само штурмували на Покровську. Там просто не було цих командирів, які це все роблять. З людей роблять таких тварин на Покровському напрямку. Тобто, ну і тим не менше, ми не забуваємо, що все одно все те, що відбувається, це частина саме стратегічної оборонної операції, не наступальної. Тобто навіть те, що на Курської, це просто, скажімо так, ну частина оборони, тобто спроба зухвалою атакою змусити там збити плани противника, відтягнути його резерви, зупинити наступ. Але по великому рахунку, все одно це ж не стратегічний наступ, який росіяни перейшли от тоді дійсно 2 чи кого там жовтня під Авдіївку, і це на всьому фронті. Ну звісно, так, це однозначно не наш наступ. Стоїть питання так, коли ми відійдемо з Суджі? Хороше питання. Да, от моя точка зору така, що ми з Суджі будемо триматися, скільки ми зможемо там триматися. Ну, типу, поки там ворог не буде тиснути і так далі. Навіть якщо вони почнуть атакувати, як вони атакують на Покровському напрямку, ми будемо там тримати оборону і поступово відходить. Для того, щоб війна була на території Росії. От ключовий момент, щоб вона була не на нашій території, щоб знищувалися їхні міста, а не наші міста. І задача, ну, як мені здається, цієї праці, це в першу чергу відтягнути резерви з інших ділянок фронту і перенести війну на територію ворога. Ну, це вже такий психологічний тиск і удар по іміджу Путіна як диктатора Росії. Але все одно, в цілому, ми не наступаємо. Ми знаходимося в обороні. Якби ми наступали, то ми б наступали в першу чергу на півдні, які для нас критично і стратегічно важливі. Іде буде вирішуватись доля війни, кажу про це з 22-го року. Да. І слухай, я тобі таке контроверсійне питання знам. А чому ми в минулому році так не зробили, наприклад, коли у росіян ще гірше було з силами і так далі? Тобто, я розумію, що судячи з усього і з того, що я знаю, насправді наш наступ мав бути на Херсонщині. І саме тому ці тварі бахнули Каховський ГЕС, пішли на величезний злочин. Да. Для того, щоб збити можливість наступу. І те, що наші пішли потім на Запоріжжі, це багато в чому була імпровізація. Може, вони і збирались там іти, але місяці через 2, коли, умовно кажучи, вся Русня втягнеться на лівобережжі Дніпра в бої великі, і тільки потім в тили мали бити українська армія. А вийшло, як вийшло. Через це? Чи, от, а чому ми, наприклад, ми на Бахмуті, наприклад, контрнаступали, а не пробували от так само це зробити тоді? То і ви собі, що на Шебекіно пішли би не там кілька ДРГ, по суті, гурмо, а от так, як зараз, загальнофронтова операція. Ну, таке дурне питання дилетанта. Цікаве питання. Ну, по-перше, мені все ж таки кажеться, хоча США показують, що вони узнали через 3 дні після початку операції, з новин знали. Знали вони все, звісно, знали. Все вони прекрасно знали. Я думаю, що це все діло узгоджувалося. Я думаю, що всі плани такого масштабу, вони узгоджувалися однозначно з США. І на той момент, ну, все, що там є, там друкувалося в Wall Street Journal, в інших західних виданнях, що американські генерали вважали, що ми зможемо прорвати оборону під Роботиним. Вони вважали, що ця операція буде успішною. І саме головне, наші генерали також так вважали. Більшість генералів, і я був дуже оптимістичний, коли слухав наших військових, казали, що да, ми там зможемо пройти через ці укріплення, що нас снарядів вистачає, що все хорошо, що все буде отлично. Ну, я ж кажу, я все-таки залишаюсь при своїй думці, що ми там мали там прорвати оборону, але не одразу. Тобто ідея була в тому, що кудись все одно їх мали розтягати. І я таки думаю, що нам основний план був на лівобережжі Херсонщини. Ну, не просто так вони бахнули Каховську ГЕС. От не просто так. Ну, висадка на лівобережжі, вона сталася, але вона сталася набагато пізніше. Ну, і масштаби не ті. І масштаби не ті, і саме головне, що... Каби з'явилися у них уже, на жаль. Так, да, у них на той момент з'явилися каби, і саме головне, що розвідку... Ну, ця операція, вона теж мала своє величезне значення. От Кринки, вони досі відіграють величезне значення. А от як ми зайшли в Курськ для відволікання ресурсів... Так і Кринки, да. Так і саме Кринки. Там той невеличкий плацдарм, який там є, він на себе тримає, ну, просто величезні підрозділи ворога, які постійно там щось туди каби скидають, атакують, артилерії там стріляють, піхоти, танками туди йдуть, а наша артилерія сидить на іншому березі і розстрілює всіх, хто атакує. Да.
в IPV-шки. Да, і в IPV-шки, і все інше. Ну, всіми засобами, всім, що є. Коштує це, звісно, теж, дай Боже, в людських життях, да, на жаль. Да, да, да. А по-іншому ніяк. Ну, суть війни в тому, що ми наносимо ураження, нам наносять ураження. Не буває так, що ми безсмертні, що у нас все хорошо, що, типу, що от тільки вороги падають, як в радянських фільмах. Так воно не працює, на жаль. Ну, от... Твоя точка зору, бо я, повторюсь, дилетант, я про таке говорити не буду, але, ну, русня про це кричить, ну, опять же, ми їх не будемо взагалі брати за увагу, але... От прям дуже проситься продовження якесь того, що зараз відбувається. Тобто удар ще десь. Тобі так не здається? А чи зможемо? Не знаю. А чи є у нас поняття резерви? Немає, гадки от, немає. От у нас, я вибачаюсь, коли зайшли в Курщину, ми зрозуміли, ну, у нас пан президент сказав, що буде там пакет допомоги від США, і він буде переданий на Донецький напрямок і Курський напрямок. Так же він сказав, якщо не помиляюсь. Ну, щось таке, да, я не пам'ятаю точно, да, тобто, ну, суть така. Да. Навіть на самому вищому рівні ми розуміємо, що у нас не вистачає ресурсів, снарядів і всього іншого. Якщо ми відкриємо ще один напрямок, ну, я не знаю, підемо там, ну, я не знаю, де ми можемо піти там. На Білгород. На Хоча Білгород – це ж є Харківський фронт, він і так існує. Ну, він і так існує, чи зможемо ми там атакувати, прорвати? Не знаю. Ну, думаю, не що мало реально. Бо якби ми могли це зробити, ми, може, відкинули ворога. Ну, хоча, з іншого боку, нам треба знаходитися там, де нам зручно атакувати, де нам зручно тримати оборону. Якщо б ми їх викинули просто в чисте полі, воювати в чистому полі дуже важко. От, тому я думаю, що мало реально казати про якийсь новий напрямок, який зараз відкриється. Ну, можна ж атакувати там, де фронт уже є. Ну, от дивись, от, давай такі, гіпотетично скажемо. От є у нас Кринки, да? Що нам треба зробити, щоб розвинути цей напрямок? Ні, Кринки – це я дуже мало реально бачу, бо там, на жаль, найголовніше питання – логістики. Як ти через як річку туди, будеш через возити? Через річку перевезеш танки, артилерію, тисячі людей. А от Запоріжжя? От Запоріжжя, звісно, звісно, цікава історія, але ж не забуваємо, що там накопано. Да, накопано. Оце там... все діло прорвати буде дуже-дуже важко. Ми загрузнемо просто в боях на прориві цього все діло. Чому Курщина така успішна? Тому що ми дуже швидко пройшли. Там, ну, принцип операції був дуже простий. Ну, да, все на словах просто, в реальності все набагато складніше. Дуже швидкі маневрені групи, вони обходили всі осередки спротиву і заходили максимально глибоко в тил противника. Це ж ми зараз полон беремо ті от опорні пункти, які там ще тиждень тому залишились, да, в оточенні. А до них далі підтягується важка техніка, підтягується РЕБ, який їм укладає зв'язок, які не можуть коректувати там вогонь, артилерії, авіації, всього іншого. І все. Їх захоплюють, знищують і все. І потім 102 так само, як хотіли робити росіяни. Вони пройшли місто мімо Сум, мімо Чернігова, мімо там купи районних центрів. Вони просто йшли на Київ. У них задача була дійти до адміністративного центру. Куди йдуть наші? У нас пан президент сказав, що президент же сказав, да, що там ми близькі до досягнення стратегічної цілі. Я, до речі, цього заяву пропустив. Я пам'ятаю, да, що пан Тихий, наш речник МЗС, сказав, що ми не плануємо включати захоплену на даний момент територію Курської області в наш склад України. Оце це я ну про стратегічну ціль уже звучало. Да? Публічні, я пропустив це, вибач. Да. Я можу помилятися, чи це був Подоляк, чи це був президент. Ну, здається, президент. Що ми близькі до стратегічної цілі. Яка стратегічна ціль? Я не знаю. Казати, що це буде Курська АЕС, я впевнений, що ні. Надто далеко туди йти. Тут навіть не з військової точки зору. Тут є там таке, в законах є купа понять, що коли ми про небезпечні сили, які знаходяться на АЕС, там, ну, в общем, це все таке дуже розмита історія. Тобто, з точки зору міжнародної, ми будемо, ну, заплямовані, скажімо так, якщо ми Курську АЕС зможемо захопити. Було б неплохо, якщо захопити, скажімо, обласний центр, бо АЕС знаходиться ж не в Курську, вона знаходиться в Курчатові, да, поруч. Да. А от захопити обласний центр? Ну, можливо, не знаю. Ну, до нього ще треба дійти, до того центру. Це ж теж не так просто, знаєте. Да. Ясна справа, що ніякої ж легкої прогулянки немає. Росіяни підтягли резерви, дуже серйозні резерви, і вони вже по повній програмі, на жаль, нашим військам наносять ураження. Правда, вони нам беруть там умовно, там одна наша група попала, на жаль, в засідку, і вони вже ці трупи і там кілька машин збитих уже з усіх ракурсів показують. І от мені цікаво, на кого це працює? Навіть на самого дебіла, це ж ті самі машини, ті самі люди, ті самі. Просто приходять якісь нові люди, фоткаються, вони їх викладають, кажуть, от ми там, що, блін, для кого ви це дебіли робите? Ну ви реально думаєте, що ми настільки кончені, як в 2022 році будемо вірити всі ці хіри. Я от реально не розумію. Ну, до менше з тим, ну, до менше з тим. Мені просто цікаво, наскільки от все-таки з твоєї точки зору дійсно Росія, от що має відбутися, щоб росіяни почали реально на Покровську вже зупинятися і перекидати сили туди? От
Сама велика біль, яка є у нас, це все ж таки авіація. Авіація, да. Да, от, ну, от вирішення проблеми з авіацією, ну, на жаль, відповіді немає. Петріотів таку кількість ми не отримаємо. Не отримаємо. Ракет ми таку кількість не отримаємо. F-16, ну, я думаю, що тут більше питання в наших пілотах, наших інженерах на землі, яку таку кількість літаків можуть обслуговувати і ними користуватися. Я думаю, що тут проблема величезна в цьому напрямку. Тому очікувати, що найближчим часом, ну, там, я не знаю, найближчий місяць-два ця проблема вирішиться, я думаю, що не вирішиться. І тому в Покровську, да, треба готуватися до такої глухої оборони в тому форматі, в якому вона зараз відбувається. Будувати укріплення, це про те, що ми цього я сподіваюся, вони вже збудовані. Да. Хотілося б дуже сподіватися. Да. Ну, а взагалі-то з приводу літаків, туди виносити їх аеродроми оці. Виносити аеродроми і робити так, щоб їм приходилось дуже далеко летіти. Ну, все вроді як просто звучить, звісно. Все дуже непросто насправді. Ну, так. Да. Чомусь-то знищити всі аеродроми ми змогли, які у нас, вибачаю, 2,5 роки війни. Зараз, скажімо, про масовані удари по російським аеродромам. Хоча мова йде про копійчні дрони. Реально копійчні. Тобто вся ця собівартість цих операцій, вона вимірюється там сотнями тисяч гривень, може мільйонами. Там. Ну, мільйонами. Ну, я вважаю, сотнями тисяч доларів, мільйонами доларів. Ну, на військовому бюджеті там 30-40 мільярдів, ну це копійки. Це копійки, так. Да. Ну, я нагадаю, що на днях, і це дуже форсила русня, наші повітряні сили, може спеціально, може випадково, виклали фотографію одного з F-16, на якому висіли якраз от саме ті ракети, про які ми прям дуже хотіли, щоб вони отримали, які з дальністю до 120 кілометрів. Амрами, так. Да. Я не знаю, чи це помилка, чи це не помилка. Я не думаю, що це помилка, звісно. Це, типа, такий легкий, але, типа, ей-ей. І там ще момент в тому, що в цих ракетах є різні модифікації від 120 до 180 кілометрів. От, дуже цікаво. Да. Дуже цікаво. Ну, що ж, тоді побажаємо землі стікловатої всім разі, яка літає в рашистських цих блахольотах, всіх і стратегічних, і тактичних, і щоб вони якомога швидше всі здохли. Бо стільки, скільки вони життів забрали своїми бомбами, то, звісно, дуже б хотілося, щоб вони опинилися в тому пеклі, де давно їм пора бути. Дуже хотілося б, щоб ми їм в цьому допомогли. От таке у нас неочікуване закінчення ефіру. Павло Нарожний, голова благодійного фонду «Реактивна пошта». Дякую, що дивилися. Донайте, будь ласка, Павлу. Це дуже важливо, тому що в нього дуже ефективна і крута організація, яка дійсно дуже ефективно використовує ваші кошти на те, що я називаю словом «кров війни», тобто логістика в першу чергу. Не цікаво, але те, без чого це все просто не робить. Дякую, що дивились. Побачимось, почуємось.